На допомогу розраховують, але й самі не сидять, склавши руки. Мешканці одного з віддалених мікрорайонів Марганця згуртувалися і облаштували криницю. Мають тепер воду для технічних потреб. Люди розповідають, це місце добре знайоме з дитинства кожному з них. Але довгий час копанкою не користувалися. Згадали про неї, коли окупанти підірвали ГЕС, і Нікопольщина та Марганець залишилися без води. Зібралися за кілька десятків чоловіків, відкрили колодязь, прибрали сміття, а потім встановили насоси і цистерну для води. З цим допоміг водоканал. А одне з місцевих підприємств допомогло з відсівом для облаштування дороги, аби люди могли під'їхати на автівках. Спочатку викачали всю воду грязну, вичистили весь мусор з колодязя, все вирішили далі обустроїти, закупили пісок, щебенку, зробили дренаж. Засыпали щебень. Перегрались возле него. И наши родители, естественно, помнят его. Ну, а когда случилось это, то, естественно, опять же, про его вспомнили. Открыли, проверили воду и решили тут организовать воду. Тут без очереди, без ничего, без проблем. Набрали и привез. Все.